На КПП «Ужгород» прикордонники і митники працюють у штатному режимі, хоча на цій КПП чи не найменший потік перевезень. На даний час пункт пропуску працює в штатному режимі, оформляє громадян України, які повертаються із країн Західної Європи на транспортних засобах, а також вантажні транспортні засоби. Тут так само здійснюють посилений контроль і пропускають до України далеко не всіх. При жодній підставі громадяни України не можуть бути обмежені у в'їзді в Україну. Іноземці можуть потрапити на територію України тільки ті, які мають дозвіл на постійне або тимчасове проживання в Україні. На КПП «Тиса» ситуація активніша. Вантажні перевезення здійснюються регулярно. Тут трошки більший транспортний потік. Під час в'їзду на територію України кожен громадянин піддається температурному скринінгу, а також в обов'язковому порядку мусить заповнити бланки зобов'язання про самоізоляцію. Там він вказує свою адресу проживання, де буде знаходитись, а також зобов'язується повідомити сімейного лікаря про прибуття з-за кордону. І у випадку виявлення у себе ознак захворювання самоізолюватись. У зв'язку з тим, що обмежене залізничне авіаційне міжнародне сполучення з-за кордону і України, Закарпатська ОДА виділила спеціальні автобуси. Метою дотримання чинного законодавства, а також більш комфортних умов перетинання кордону, Державна прикордонна служба організувала у взаємодії з обласною держадміністрацією транспортування громадян України, які прибувають з-за кордону. Вони проходять прикордонне митне оформлення на угорській території у пішому порядку. Далі від угорського пункту пропуску сідають у автобус і доставляються на паспортний контроль на нашій території. І після цього вивозяться за межі пункту пропуску. Нагадуємо, що за недотримання карантину законом передбачена відповідальність. Тож, щоб убезпечити себе, своїх близьких та рідних, просимо дотримуватися правил карантину і бути свідомими.